Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка далі від наших журналістів. 870 – стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – майже 400. В Україні різкий стрибок захворюваності на COVID-19. За минулу добу зафіксували майже 12,5 тисяч нових хворих. За даними МОЗ, крім Дніпропетровщини, в антилідерах – Київська, Одеська, Львівська області та столиця. Спочатку пандемії коронавірус підтвердили в майже 700,5 тисяч українців. Понад 355 тисяч вже одужали. У міністерстві розрахували, для якісного лікування пацієнтів фінансування української медицини має складати майже 300 мільярдів гривень на рік. Заробітна плата в цього лікаря повинна починатися з 23 тисяч гривень. Ми вважаємо, що це справедлива заробітна плата, яка повинна бути в лікаря. Що заробітна плата медичної сестри, яка знаходиться поруч з вашим ліжком, на якому ви знаходитесь, вона повинна бути не менше 17 тисяч гривень. У бюджеті держави на 2021 рік не вистачить коштів на боротьбу із коронавірусом. Про це говорять у Національній службі здоров'я України. На програму медичних гарантій наступного року планують виділити 123 мільярди гривень. Із них лише 14,5 мільярдів гривень на лікування хворих на COVID-19. У НСЗУ кажуть, цих грошей недостатньо для лікування, а тим паче на вакцинацію. На порозі нової пандемії у Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, через неконтрольований прийом антибіотиків може розпочатися нова пандемія. Лише в Україні, за даними МОЗ, ці препарати стали вживати в 3,5 рази більше в порівнянні з аналогічним періодом 2019 року. Масовий прийом антибіотиків без рекомендації лікаря призведе до того, що мікроорганізми набудуть стійкості до лікарських засобів. Жертва батьківської необачності. У Дніпрі трирічний хлопчик вдома самостійно заліз на піч та перекинув на себе кастрюлю з окропом. Як наслідок, у малюка опіки 25% тіла. Дитину терміново доставили в реанімацію обласної дитячої лікарні. Медики кажуть, ураження глибокі. В подібних випадках зазвичай доводиться пересаджувати шкіру на пошкоджені ділянки. Однак цього разу застосували сучасні технології. То ми видалили нежиттєздатні тканини, ми замістили спечену шкіру штучною, і тепер ми ждемо загоєння, поки рана загоїться під штучну шкіру, тоді штучна шкіра знімається, і ми отримуємо загоєну рану. Збив на зебрі. Зранку на вулиці Театральна сталося ДТП. Водій ВАЗа не пригальмував перед зеброю і наїхав на пішохода. За інформацією правоохоронців, останній також порушив правила дорожнього руху і йшов на червоний. Постраждалого доправили в міську лікарню номер 16. У нього черепна мозкова травма, поламані ребра та численні гематоми. Наразі чоловік на обстеженні в лікарні імені Мечникова. Розв'язка у два рівні. На Решетилівській трасі тривають роботи. Наразі на автошляху національного значення будують дворівневу транспортну розв'язку та зводять міст над каналом Дніпро-Донбас. Довжина траси на Дніпропетровщині буде 58 кілометрів. Дорога має з'єднати Дніпро і Київ. На великому будівництві побувала наша Марія Требушенко. На автошляху національного значення Н-31 продовжуються роботи. Будівельники працюють на декількох ділянках одночасно. Наразі будують дворівневу транспортну розв'язку та зводять міст над каналом Дніпро-Донбас. Зараз ми знаходимося на трасі Н-31, це нове будівництво. Зараз у нас будується транспортна розв'язка двох рівнів. Вона з'єднає трасу Н-31 і трасу Т-04-12. Це територіальна дорога. Для того, щоб було безпечний під'їзд на трасу Н-31, саме ми вирішили таке питання, щоб зробити транспортну розв'язку в двох рівнях. Шляхопровід – понад 1,5 кілометри, завширшки – 6 метрів. Його облаштують освітленням, бар'єрною огорожею та світловідбивачами. Через те, що є вимоги до швидкісного режиму автомобілів, які рухаються по дорозі першої категорії, і різко якби звертати є некомфортним для водія. Тому проєктуються розв'язки саме в двох або більше рівнях.
для забезпечення безпеки дорожнього руху і зручності для автомобілів і для автоводіїв. Будівництво триває цілодобово. На об'єкті працюють 8 одиниць техніки та зо 2 десятки дорожників. Виконано буріння і влаштування 60 паль шляхопроводу. Зараз виконується влаштування розсерків. Монтаж стійок, опор, влаштування, монтаж прогонових будов. Наразі це вже друга дворівнева транспортна розв'язка на автомагістралі Дніпро-Кобиляк-Решетилівка. Планують звести ще 4. Довжина траси на Дніпропетровщині – майже 60 кілометрів. Наразі зведена вже половина автошляху. Марія Требушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Перший відвідувач – посол ЄС в Україні Мааті Масікас зустрівся з очільником Дніпра Борисом Філатовим та відвідав новий музей історії міста. Про це повідомили у Дніпровській міськраді. Посол – професійний історик, тож експозиція його неабияк зацікавили. У музеї історії Дніпра з березня назбирали понад 3 тисячі різних предметів, пов'язаних з історією міста. Частину артефактів отримали під час розкопок Лазарівської церкви у Севастопольському парку. Це, зокрема, і речі, пов'язані з Олександром Полем. Суттєву частину колекції зібрали дніпряни. Наразі усі 5 залів музею вже готові. Їх відкриють, коли послаблять карантин. Квартальні звіти, нова пожежна частина та екологічна програма. У Кам'янському пройшла чергова сесія міськради. На ній виділили кошти на будівництво нового спорткомплексу на проспекті Перемоги. Відвели землю на будівництво нової пожежно-рятувальної частини. Її зведуть на лівому березі міста. Крім того, внесли зміни до екологічної програми. Тепер містом пересуватимуться 5 станцій екомоніторингу, які в режимі реального часу вимірюватимуть якість повітря. Враховуючи, що ми правослове місто, дуже важливо, щоб це була ліцензована, і тому ця передвижна лабораторія, вона має всі сертифікати, і це буде робота вже по дослідженню викидів, які є в повітря на підприємствах. Обігріють та нагодують. З приходом холодів у безхатченків з'явилася проблема з теплим містом для ночівлі. Задля того, аби полегшити пошуки та надати допомогу, у Дніпрі створили соціальний патруль. Як і коли він працює – у наступному сюжеті. Ось так не зовсім дружелюбно безхатченки зустрічають соцпрацівників та фельдшерку міського центру соціальної допомоги, які пропонують їм свою поміч. З приходом холодів бездомним не солодко. До пошуків їжі додається й проблема з пошуком теплого нічлігу. Руку допомоги простягає соціальний патруль. Це пан Віктор. Він мешкає на вулиці вже кілька років. Як став безхатченком, не розповідає. Але, каже, нинішнє життя йому до вподоби. Нічого змінювати не планує. В карман не лізу. Я ніколи не краду. Я тут сиджу. Знаєте, мені люди дають там. Той гривні, той 50 копійок, той 5 рублів. Знаєте, я за що все живу, так. Щотижня соцпатруль у супроводі дільничого виїжджає в рейди. Безпритульним пропонують прийти в міський центр соціальної допомоги, де можна помитися, переночувати і отримати меддопомогу. Вдається поговорити з кількома десятками безпритульних. Однак за допомогою до центру звертаються одиниці. Більшість з них не має документів. Ми допомагаємо в восстановлении документов, даем им рекомендации, даем направления. Если необходимо, где-то крайне сложные ситуации, социальный работник выезжает с ними. Пані Оксана – фельдшерка соціального центру. Додає, найголовніша перепона до повернення безпритульних до нормального життя – це алкоголь, наркотики та відсутність бажання щось змінювати. Дуже важко говорити когось з вулиці прийти. Всі бояться. Всі бояться, бояться того, що це буде якесь рабство, що це будуть якісь фізичні воздействия на них. Може, люди пройшли через таке. Ну, учитывая, що це городська програма, городський центр, це все на рівні, це все оплачуємо бюджетом міста, тому у нас це все тільки для блага людей. Якщо ви знаєте людей, яким потрібна допомога, звертайтеся до міського центру соціальної допомоги за телефоном 056 785 64 63. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».
Не іграшками та цукерками єдиними. Дніпровські волонтери напередодні новорічних та різдвяних свят дали поради, як підтримати вихованців дитбудинків. Кажуть, дуже часто небайдужі хочуть привітати дітей, проте не всі знають, як саме. Список потреб того, що точно необхідно підопічним, радять дізнаватися у волонтерів. Тоді поклик серця, запевняють, дійсно стане благою справою. Ви можете взяти, допустимо, із списка одного із дітей, либо полностью приобрести весь подарок, который нужно, либо как-то частично. Мы также будем с 20 декабря эти подарки упаковывать на улице Драгоманова, 19. Это наш студенческий центр. Это где-то в течение недели у нас будет процесс этот проходить. Упаковка будет одинаковая, но содержимое у каждого ребенка будет свое. Такими були новини на цей час. Гарного вам настрою. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до нових зустрічей в ефірі.